випадках я ріжу кредитку. Спробуйте ще раз, це нормальна кредитка. Я її розрізаю. Ні, не треба, так кладіть ножиці. Сплати борги, Ренді. Я Сенді. Сенді? О, то ти омбре чи мухер? Я се Сенді, о мій омбре Сенді. Думаєш, ти мене образив? Містер Паттерсон, ви мали бути в суді у Флориді 3 дні тому. Та я в житті не був у Флориді. Дайте фотку. Це злочинець, який поцупив ваші дані. О, ну він і... Чи це вона? Сенді Біґелоу Паттерсон. Прощаю! Поїдете і заарештуєте її? Ні. Я допоможу вам, якщо вона стоятиме у цьому кабінеті. Це нові стандарти поліцейської роботи? А якщо я сам привезу її, це очистить моє добре ім'я? Тату, телек зламався. Відремонтуємо. Я поїду ненадовго. Від режисера нестерпних босів. Схаменися, ти не поліцейський. Я впораюся. Вона як хобіт. Я привезу сюди Більбо. Попалася. Сенді Біґелоу Паттерсон. Можемо зробити це по-доброму або ні? Я вибираю по-доброму. Ти б'єшся, як дівчина, Сенді! Я любила цю гітару, я подам в суд! Це не було по-доброму. Ти крадеш гроші в мого Пауло! І продюсера фільму «Третій зайвий». Їдеш зі мною в Денвер, я не буду судитися. Тобі сподобається, там ніхто не стріляє. А де докази? Стій, я можу бігти хоч цілий день. Ти що, спринтер? Усе окей? Ми ще в дорозі, кохана. Нам пора. Я сподіваюся, ти не проти? О, ні. Мій Сенді любить спостерігати. О, ні-ні-ні-ні. Я мушу постійно за нею дивитися. Нічого собі. У лютому. Ти дияволиця. Дякую. Ти здуріла! Це не комплімент. Я знаю. Джейсон Бейтмен. Тебе збила машина. Ти взагалі людина? Головне – розслабити ноги. Вичитала в інтернеті. Меліса Маккарті. Послухаємо музику. My milkshake, my milkshake бринзобо. We walk 500 miles to... Цю я знаю. Wait, now, barracuda. Не вдарилась? Піймай товстуху, якщо зможеш. З 21 березня у кіно.